Вітаю глядачів. Знайшов момент сказати про пару слів про те, що зараз відбувається в політичній площині України. Хотів пояснити деякі моменти так, як я бачу їх. А бачив я очами все ж таки більш західної людини, ніж той людини, яка звикла, скажімо так, до деяких стандартів сучасного українського суспільства, яке є пострадянським. Подивився я на запрошення Порошенка на дебати спочатку, потім на відповідь Зеленського, потім на відповідь знову Порошенка і потім на контрпропозицію Зеленського, щоб Тимошенко була рефері, да? Щоб Тимошенко була ведучою цих перемовин. Не дуже я розумію вибору, чому саме Тимошенко, що вона жодного кандидата не підтримує. Ну, то таке діло. Зрозуміло, що Юля підтримує саму себе. Ну, то справа Зеленського, як то кажуть. Що пропонувати, да? Що я можу сказати про Порошенка в ситуації за останні дні? Очами західного спостерігача насамперед. Ну, взяти і принизитися так, як він принизився, коли він там закотив очки і оцім нещасним своїм виразом обличчя, який він, я пам'ятаю, як він прибув в США і щось там просив, і він таке обличчя робить плаксиве, ну, якийсь такий професійний, не знаю, сподіваюсь, що коли в Україну прийде законність та порядок, йому його таланти щось клянчити, вони знадобяться. От. І політик такого рангу, от я просто, в мене є з чим порівняти. Я порівнюю з стандартами західних політиків, да? Взяти так і принизитися і сказати, і я впевнений, що політтехнологи не встигли його попередити, щоб він себе стримував, да? І Петро Олексійович, він такий, до речі, людина емоційна, він може вибухнути, він може накричати і все таке, не стриматися і сказати, що доля його звела з лялькою там Коломойською чи щось таке. Ну це так, намагаючись принизити опонента, він принизив насамперед себе. Я в цьому впевнений, це кожен може це оцінювати по-своєму, але коли ти принижуєш свого політичного опонента, ти принижуєш самого себе. Політичного опонента треба знищувати двома речами: залізними логічними аргументами і своїм резюме. З результатами своєї праці. Ось чим знищується політичний опонент, а не словами, обзивачками, якимись таврованням, да, і якийсь там нав'язуванням стереотипів. Ну, політтехнологи Петра Олексійовича поправили, сказали: Петро Олексійович, тонемо всі, треба рятувати наш човен, який ми так зберігали стільки років від розхитування, а тут шатай-буртун, чи будун, чи хто там, ви самі, то ви так, ну, якось треба ж, ну, відноситися, знаєте. От. На що я звернув увагу? На що, до речі, не звернув ніхто. Може, я не бачив чийсь аналіз, може, я не побачив якесь відео. Я, чесно кажучи, не спав добу, в мене дуже зараз напружений графік і роботи, і діяльності, і я міг чогось не побачити. Но я звернув увагу на одне звернення Порошенка, який він абсолютно нещодавно, я так розумію, вже здається, якщо я не помиляюсь, навіть тоді, коли він сказав, що доля його звела з маріонеткою там Коломойського, да? Він почав втирати українському суспільству, натякаючи на те, що якщо його оберуть, вже є готовий план, узгоджений з усіма міжнародними партнерами, про те, як миротворці прийдуть туди, цим припинять вогонь, вичавлять, це його слова були, вичавлять ці російсько-терористичні війська і наступить мир та злагода.
Поясню вам, що це таке. Бо ви до цього ще, може, не звикли. А я поясню, як на Заході моментально це впізнається і як класифікується. Це називається play the card. Розігрувати карту. Давайте вам приведу приклад розігрування карти в західних американських стандартах. Приходить афроамериканець влаштовуватися на роботу. І його кваліфікація, наприклад, недостатня для цієї позиції в компанії. І йому кажуть, ми вас вислухали, ми ознайомилися з вашим резюме, вибачте, але ви нам не підходите. Здається, нормальна річ, да? Деякі люди підходять, деякі не підходять. Но що робить цей афроамериканець? Він починає казати наступне. Ось що він каже. Він каже, а, так ви не берете мене на роботу, тому що я іншої раси, тому що у вас тут все керівництво білі люди, а я чорношкірий, і тому ви мене не берете. Що він робить в цей момент? Звісно, що це різновид маніпуляції. І це називається play the card. Він грає так звану чорну або расистську карту. Він грає расистську карту. Зрозуміло? Це хрестоматийний приклад розіграшу карти. Є гендерна карта, є карта, геї розігрують часто карту. Да? Спробуй там гею щось відмовити, да? Там, в сучасному суспільстві, ну, на кшталт там, я не знаю, Нідерландів, да? То тебе припозорять, скажуть, який ти там за гендерну нерівність там, чи ще за якусь маячню. Розумієте? Оце називається розігрувати карту. У мене питання до Петра Порошенка. А чого цей супер-дупер, супер-пупер план нарешті налаштування миру на Донбасі, чому він з'явився саме зараз? І чому ви про нього розказуєте в контексті виборів? Тобто ви граєте карту Криму та Донбасу в даний момент. Чому ви це не зробили рік тому? І не треба розказувати, що не було достатньо умов, чи часу, чи уваги міжнародних партнерів до цього питання. Це неправда. А чому ви не зробили, як зробила порядна людина? Петро Олексійович, я вас зараз візьму за ручку і поведу в перший клас школи порядності. Школи тої якості, якої вам бракує. Як політику. Бо сучасний політик повинен мати integrity. Integrity – це від слова англійського integral – бути цілим. Ну, знаєте, такого слова, вам важко це зрозуміти, бо такого слова, до речі, чіткого перекладу на українську мову навіть немає. Бо українське суспільство настільки споплюжили всі, як вони називаються, культурний цей рівень, що такого слова навіть немає. Найближче слово по перекладу, яке мені приходить на розум, це порядність. Но це не зовсім як порядність. Це integrity, це коли людина вчиняє однаково, порядно, незалежно від ситуації, а не вчиняє порядно, коли на неї вся увага, наприклад. Да? А коли ніхто не дивиться, все, людина вже порядно не вчиняє. Розумієте? Оце відсутність інтегріті. Коли всі на вас дивляться об'єктиви камер, да все, ви порядна людина, а коли на вас ніхто не дивиться, ви вже людина непорядна. Це відсутність інтегріті. А інтегріті – це коли що дивляться на вас, що не дивляться, ви вчиняєте однаково. Ось чому момент. Так чому ви не сказали, як сказала би порядна людина в цій ситуації? Дозвольте мені вас навчити, як порядна людина сказала в цій ситуації. Порядна людина сказала б так. Шановні українці, незалежно від вашого вибору, який я, звісно, поважаю, незалежно від того, хто стане президентом, у нас є план встановлення миру на Донбасі. Якщо я не переможу в цих перегонах, я з задоволенням поділюсь цим планом і запропоную наступному президенту виконати цей план. Ні, Петро Олексійович таке сказати не може. Ви що? Ви що, як це взяти свою конфетку і з кимось поділитися? І оця карта
Донбасу і Криму зараз розігрується. Вона розігрується, до речі, не тільки ця карта. Розігрується карта українськості. Зеленський у нас поганий українець. Він щось там жартував, він на коліна перед Путіним збирався ставати. Це вже друге питання, що це вирвали з контексту. І він це казав, що він готовий стати на коліна перед цією людиною, аби не було агресії, аби не було війни. Він це сказав до початку бойових дій. Ну, то вже, розумієте, то вже деталі вже для, якби, людей, які все ж таки шукають правду. А для багатьох вони споживають те, що їм вирізали, да, і дали. Під своїм соусом, звісно. Чому люди, які розказують, який Зеленський поганий українець, ніколи не вказують на те, що Зеленський в своїх якби інтерв'ю, да, в своїх, коли питали його думку, а ну, він не дуже багато давав інтерв'ю, ну він завжди казав, якщо ви не розумієте питання мовне, то є Конституція України, і там все написано. І не треба нічого придумувати, вигадувати, або навіть писати якісь укази. Там все написано. Державною мовою є українська мова. Мови інших нацменшин держава гарантує цим нацменшинам, що вона не буде їх там, я не знаю, притісняти чи що робити. От і все. Все написано в Конституції. І вирішує, яка мова, що і як з мовою повинна українська нація. Наприклад, коли я намагаюся на людей вплинути відносно мови, що я роблю? Я роблю власним прикладом. Я за півтора року освоїв не 100%, але як зміг українську мову. Чому? Тому що я сказав. По-перше, це моя повага до українського етносу, до української культури, до національно-визвольної боротьби українського народу, в якому він завжди був кинутий на призволяще іншими бастіонами свободи. Або з вільними націями. На жаль, так було. Також я пояснюю це абсолютно спокійно, технічно. Я не давлю на національні там, патріотичні відчуття людей і не змушую нікого це робити. Я просто їм спокійно пояснюю, що російськомовний простір є простором людей, які оперують брехнею. В російськомовному просторі люди настільки звикли до брехні, до маніпуляцій, до... Розумієте, коли все догори цапки, коли погане називається хорошим, бо так треба для світлого майбутнього. Пам'ятаєте, да? Всі ці більшовицькі мантри. А хороше називається поганим. Ну, ви зрозуміли, і навпаки. Це насамперед превалює в російськомовному просторі. Чи є в російськомовному просторі порядні люди? Так вони є. Чи є там розумні люди? Так вони є. Але це засіб комунікації імперії брехні, якою була Радянський Союз, яким сьогодні є нащадком, правонащадком Росія. І тому люди, які спілкуються російською мовою, по ним я як західний спостерігач, якщо можна так мовити, да, як людина, яка повністю пройшла переливання крові і дихає повітрям свободи, я бачу, що люди, які користуються російською мовою, вони не звертають увагу на перекручування фактів. Вони відносяться до псевдологіки такого ж саме, як до логіки. Розумієте? Бо це в російськомовному просторі настільки вже вкоренено в свідомість, що люди цього просто не помічають. І цими псевдологічними аргументами, да, маніпуляціями, всім цих людей можна що зробити? Затуркати, обманути, пограбувати, повезти кудись не туди. Да? Оце в пітьмі будуть ходити, бродити, на ті ж саме граблі наступати. І саме це має величезний негативний вплив на український етнос, український народ, українську націю. Це моє суб'єктивна моя думка, це я як західний спостерігач це побачив. Бо, наприклад, в англійській мові дуже багато уваги приділяється залізній логіці і тому, щоб казати правду, і тому, щоб називати речі своїми іменами. Тут дітей в школі вчать. У мене зараз третя дитина ходить в американську школу. Все питаю. Я дуже така curious person. Я дуже людина, яка цікавиться всім. І я бачу, як їх привчають до логіки, до правди. Чому? Тому що так тоді твоя життєдіяльність буде більш продуктивною, більш приємною. Ти будеш ну, любити результати своєї діяльності. І атмосфера перетворюється з токсичної. Ви знаєте, яка атмосфера зараз в українському суспільстві? Токсична. Це toxic environment називається. Для цього є, ну,
якби термін в англійській мові, коли люди заздрять, ненавидять, лайном обливають, да, готові там, не знає людина, нічого, щось почула, не перевірила там, ах ти такий, ах ти. Розумієте, оце є токсичне середовище. Правда і вміння користуватися і розпізнавати логіку, а не і одразу пізнавати псевдологіку і не сприймати її, робить середовище з токсичного нормальне, приємне, робоче, ефективне, яке приводить до класних результатів. По роботі зараз рвуть сраку. Чому? Тому що, ну вони, розумієте, епітомія брехні, ще один приклад, наведу свого життя. В далекому 98-му році я працював в ШАПі, який тримали емігранти з Росії, там, Радянського Союзу, але вони були ізраїльтяни. Тобто вони з Радянського Союзу ще за часів Брежнєва, як я розумію, потрапили в Ізраїль, а потім вже з Ізраїлю вони емігрували в Сполучені Штати, і вони в Брукліні мали свій невеличку майстерню, але багато клієнтів, бо всі спілкуються російською мовою, яка робила електроніку для машин. Да? І я пам'ятаю, коли стали багатіти люди в Україні, в Росії, вони, багато ділерів в цьому ШАПі замовляло машини і всіх робили однаковими, щоб вони там між собою не пересварилися. Всім робили якісь потаємні, коли можна сховати гроші, якогось пістолета. Пам'ятаю, навіть для автомата Калашнікова в джипі, там, де номер повинен бути, зробили, щоб електронно відкидувалось, і там прямо автомат можна покласти. Отакі були справи. От. І у нас працював Едик. Едік його звали. Едік робив все для того, щоб не працювати фізично. Тобто помило у Едіка було таке підвищене, що я там йому в студенти навіть не записуюсь, да, своїм красномовним талантами. От. І Едик, його тримали в ШАПі. Ці два радянських колишніх євреї, власники цього ШАПу. І в багатьох було питання, слухайте, ну чого ви його тримаєте? Він ледащо. Він, оце проблеми якісь створює, а нам пояснили. Ви не розумієте, Едік може вмовити будь-якого клієнта поставити на машину щось таке, що йому абсолютно не потрібно. Едік так вміє брехати, що він сам вірить в свою брехню. Оце була сама висока оцінка брехуна. Професійно. Він за це гроші отримав, розумієте? О, талант. І порохоботи, вони всі едіки, розумієте? Їх можна називати едіками, бо вони так набрехали, таку навели таку ауру величності на Петю, що вони самі в неї повірили, розумієте? І для них цей шок, коли можна подивитися, ну, я вважаю, найкращий аналіз зробив Ростислав Шапошніков, коли він показував, як там ці толерантні європейські люди пропонують піднімати армію, вести її на Київ, щоб врятувати свого Петю Пахана, да, на цих виборах. Як вони кажуть, треба зняти білі рукавички, великі справи робляться брудними руками, там, ну, матюки ці всі, да, російська мова, бо ви знаєте, да, ці так звані порохоблогери, вони на 80% їх складу, ну, там порахувати дуже легко, розмовляють російською мовою. Мовою брехні. Знову, не плутайте. Це не означає, що кожна людина, яка спілкується російською мовою, обов'язково бреше. Но це є мова брехні. Російська. І от вони цією мовою користуються. І ці едіки, вони настільки повірили в ту брехню, яку вони хвилями розносили проти цих клятих зрадофілів. Бо ці кляті зрадофіли... Я вам одразу кажу, у порохоботів майже все американське суспільство було б зрадофілами. Бо американське суспільство дуже-дуже-дуже критично ставиться до своїх державних менеджерів. Порохоботів, якби вони в Америку от їх якось, ну, на декілька років, вони б ходили і плакали, які тут ці в Америці зрадофіли. Вони не розуміють, що це є нормально. Що це є нормально, що президент був під мікроскопом, це... Ну, нормально, да? І якщо президент обісрався, то якби туалетної бумаги не вистачить тут, да? А тут вже якісь повинні бути наслідки з цього. Ні, вони його підтирали, дупочку цьомали, да? Як маленьку бебічку охороняли. І тут якимсь чином, незважаючи на всі вкиди,
фальсифікації, які 100% були, на те, що зігнали цих бюджетників голосувати, їх кумір лише ледве-ледве там 16% набрав. Для них це, зрозуміло, розрив пукана. І зараз вони будуть боротися за свій цей човен дирявий, да? Бо так же вони оберігали, щоб його ніхто не розхитав, думаючи, що українці настільки тупі, настільки дурні люди, що їх можна просто оціми діфірамбами своєму босу затупити далі. Ні, ці часи проходять. Вони не прийшли, але вони проходять. Люди похилого віку становляться розумніше, молодь підростає, вже розумно, да, ютюби, там, всі ці фейсбуки, це вже не так просто затуркати цих людей. Да, на них можна вплинути, але зробити з них дурні вже стало набагато складніше, ніж це було раніше. І в них знову ставка на те, на що ставила Хіларі. Я постійно вам провожу паралелі з Америкою. Чому? Тому що українське суспільство – це політичне немовля, яке приречено повторити кроки та шлях націй, які це вже пройшли. І вони роблять ставку не на те, що може запропонувати президент. Діючий президент, який хоче знову бути президентом, другий строк. Да? Чому? Тому що там нема що пропонувати. Ну добре, ну дали казочку про ці блакитні шоломи, зайдуть, да, місія ООН і всіх розведе. Ну це, якби це дуже робилося так легко і швидко, повірте мені, вже на першому чи на другому році цього збройного конфлікту це вже було б зроблено. Це нікому, по-перше, з цього керівництва не потрібно. Чому? Бо там лаве. Там купа грошей. Ви що? Які миротворці? Якщо прийдуть миротворці і побачать, як по рації передають команду перепинити вогонь, бо їде ахметовський потяг, і, не дай Боже, там зачеплять колесо якесь чи ще що, то зрозуміло, що це на весь світ буде лунати. Тому ніяких шоломів, друзі, не буде. Ну, заведуть якусь там роту, да? Вона там потусується, її обмежать у всіх повноваженнях, їй будуть перешкоджати з обох боків до того. Чому? Тому що там ідуть великі гроші. І все, на цьому все закінчиться, якщо ви на цьому повірите. А вірити чи не вірити Петру Порошенку? Ну, я не знаю. Ну, є такі, що, ну, там, Божа роса, да? Їм що завгодно на них роби, вони все одно будуть вишукувати. В них вибркова пам'ять. Вони будуть вишукувати саме найкраще і позитивне, на їх думку, а все негативне вони будуть відкидати. Така ж вибіркова пам'ять у них працює відносно Зеленського. Вони пам'ятають, як Зеленський казав щось нешановне на адресу українців або України. А при тому, як Зеленський і його команда висміювали Путіна, як жабу розпластали цього лисого, як його, я постійно забуваю, цього Кисельова. Кисельова вони, ну, знищили в свої шоу. Як вони постійно показували, як хтось там приїжджає з росіян, які вони в Україні недолугі, які українці все ж таки розумніше, вільніше, краще. Вони це показували дуже-дуже багато разів. Но люди, яким треба, ну, все пофарбувати в інший колір, вони позитивні кольори, звісно, не бачать. Користуючись випадком, я хочу звернутися до тих людей, які для себе придумали дилему. В чому дилема? Дилема наступного. Наприклад, я щирий українець, і я голосував 10 років за Гриценка. Я таке чув. Я чув таке, людина йшла по Хрещатику, його спитали інтерв'ю. Він сказав, 10 років голосував за Гриценка. Я бачив іншу людину в коментарях, не пам'ятаю хто, немає значення хто. Теж писав, я вже 3 роки голосую за справжнього українця, за Гриценка. А ви зараз пропонуєте голосувати, і йде оце неприємне слово, яке євреям, скажімо так, ну, дуже не подобається, да? Хоча я взагалі вважаю це українським словом, бо таке слово є в польському теж мові. Ну, то така справа. О. Для цих людей я хочу сказати, не придумуйте собі маячні. І не придумуйте, що якщо ваш кандидат не пройшов, наприклад, це був Руслан Кошулинський, або це був Анатолій Гриценко, і вони абсолютно легітимні кандидати, ну, їх програма і їх підтримка виявилась не такими потужними, як хотілося б, да, цим кандидатам і людям, які їх підтримують. Не придумуйте собі ділеми, що тепер у вас тільки два вибори.
І тому, що Зеленський вам не подобається більше, ніж вам не подобається Порошенко, ви повинні йти голосувати за Порошенка. Якщо ви віддано, я вважаю, якщо ви віддано голосували за Кошулинського або за Гриценка, спам'ятайте пункти їх програми. Спам'ятайте, що ці люди і багато інших кандидатів казали, що вони хочуть закінчити з цим безпреділом, який розвела існуюча діюча адміністрація. На чолі з ким? З Порошенком. Саме ці пункти програми вас дуже приваблювали. Ну тепер вам показали, що там Нерон завів свого коня, да, як цей пан, як я вже забув його знову прізвище, націоналіст наш самий великий, да, як він принизив Зеленського. Ну, принижуючи Зеленського, він, до речі, принизив український націоналізм, я вважаю, та українську шляхетність і культуру. А може він їх просто ніколи не мав, тому для нього це була звичайна справа. От. У вас є вибір не давати голос ні за кого. Не придумайте цю маячню, бо цю біполярну маячню, яка є псевдологікою, для вас придумують всі ці технології. Технологи придумали, що якщо ви не голосуєте за Порошенка, а будь-за кого іншого, саме такі були їх слова перед першим туром, то ви голосуєте за Путіна, що є абсолютна маячня. Абсолютна маячня. Це штучно придуманий, так, це називається псевдоаргумент. Забув, латинська назва є, але це штучно придумана ділема і лише вибір або чорне, або біле. А насправді там ціла палітра була. Да, було багато кандидатів, і в кожного все, якби пішла країна, яким розвитком, скажімо так, да, дуже сильно відрізнялося. І кожний напрямок був досить таким, якби, оригінальним, да, тобто не схожим на інше. У вас є вибір не голосувати ні за кого. Майкл Саакашвілі сказав, що якщо ви ні за кого не будете голосувати, це все одно, що ви голосуєте за Пороха. Я з цим не погоджуюсь. Якщо вам не подобається ані Зеленський, ані Порошенко, я вважаю, це ваш громадський обов'язок, не голосувати за жодного з цих кандидатів. Но не біжіть до Пороха і не віддавайте йому голоса, за які він готовий падати перед вами зараз. Зараз він готовий падати перед вами на коліна і цілувати вас навіть в немиту сраку. Він готовий це зараз робити, аби його оголосили на другий строк. А потім він забуде, що він робив і як вам він клявся. І звідки в мене така впевненість? Мабуть, п'ятирічне резюме Порошенка, де він багато чого обіцяв, багато чого гарантував, бо починають казати, Зеленський як може там щось гарантувати? А Зеленський нічого не може гарантувати. А той, хто гарантує, то вже бреше, бо в цьому суспільстві щось гарантувати дуже важко. З цим державним устроєм щось гарантувати майже неможливо. З цією так званою парламентсько-президентською республікою, яка за класифікацією ЦРУ називається полупрезидентська, semi-presidential republic, президент не може взагалі вплинути будь-якось на пенсії або зарплати, якщо ви цього не знали. Це справа зовсім іншої групи. Не одної людини, а групи людей. І ця група людей контролюється на сьогодні завдяки недолікам Конституції України олігархами. Розумієте? Тому коли вам хтось гарантує 100% мір на Донбасі, да? Класні покращення, зарплати, що там ще було? 1000 гривень воїнам, да? Кожного дня. На ці гарантії я вам поясню, як треба дивитися, як на обіцянки цяцянки, які ніхто виконувати не збирається. І одна з причин, не тільки і навіть їх нечесність і нещирість, коли вони вам обіцяють, а те, що їх технічно виконати достатньо складно. О. Ходити псувати свій бюлетінь, не знаю відносно цього, не впевнений. Чому? Тому що йде облік тих, хто прибув, і тих, хто щось зробив. Якщо ви не прибули, то за вас ніхто написати нічого там теж не може. Ну, то така справа технічна. Хочете, йдіть, псуйте бюлетень. Саме головне, це за Порошенка не дати голос. Лише тому, що вами маніпульнули. Я поясню, проти Зеленського. І я хочу, щоб ви зрозуміли. Я захищаю і топлю зараз не за Зеленського. Yeah.
Люк Air Force Base тут у нас. Тут готують, тому що у нас ландшафт дуже схожий на Ірак і Афганістан. І у нас тут двохтрильйонна програма переозброєння всіх льотчиків на цьому багатоцільовому літаку новішому. Тренують прямо у нас. Жодного закордону не тренують. Ті тренуються в Лас-Вегасі, ну там більш старі літаки. А самі сучасні, самі секретні прямо тут у нас. От. Ну, вибачте, відволікся, да? На суспільство, яке звикло до здорового глузду і дуже хворобливо реагує на обіцянки, які люди розуміють, що вони не будуть здійснені. Ну, от. Зараз саме головне не дати ці голоси тому, хто буде вас благати на колінах повзати, принижуючи свого опонента. Я казав про те, що достатньо, наприклад, не проголосувати. Ну, не давайте цій людині ці голоси. Не давайте. Далі. Відносно націоналістичного питання. Націоналістичне питання у багатьох переходить в питання не те, що расизму, да, але все ж таки якоїсь чистоти раси. Ну добре, давайте будемо більш політкоректно казати про чистоту етносу. І кажуть, слухайте, ці люди, ну ви знаєте хто, да? Ці люди, вони захопили усе. Вони захопили банківську систему, там, засоби масової інформації. І так, це є. Цих людей там репрезентовано дуже багато. Бо їх батьки тисячоріччями вчили їх іти туди, де гроші є, іти туди, де є вплив. Наприклад, я мав розмову з дуже розумною людиною колись в Брукліні. І я вам кажу, як, до речі, такий досить тоді ще сильний побутовий антисемит я був. Людина, рабай місцевого синагоги, він був з Радянського Союзу. І дуже розумна, дуже поважна людина. І він мені пояснював роль євреїв в більшовицькій революції. І так, вони були жорстокими, і людей вбивали пачками, і віддавали всю душу цієї справі, тому що там була влада, тому що там був вплив. І вони до цього привчені. Нічого з цим не поробиш. Ну, не забувайте, що за даними ЦРУ, на території України мешкає 67% етнічних українців, яких можна назвати, ну, не те, що трипільцями, бо було багато завойовників і гени дуже сильно розбавились, але все ж таки, ну, як сказати, да? 100%-ми, да, там, генетичними українцями. Євреїв на території України мешкає 0,2%. І ви повинні розуміти, що якщо вони так багато чого захопили, то це, може, треба звернути увагу на себе, може, треба звернути увагу на 67%, які, ну, десь щось не доробили, десь чогось не добилися, десь були недостатньо агресивні в своєму кар'єрному зрості. Може, це теж має якесь значення? Давайте про це подумаємо. 67, і там навіть нема 0,5%. Розумієте? І от що сталося? Корчинський, згадав, Корчинський. Я Корчинський, ну, принизив себе, український націоналіст та українську культуру, намагаючись принизити Зеленського. Це було таке приниження, ну, мені було дуже гидко на це дивитися. І от хотів щось сказати за Корчинського і трошки забувся. Так от, да, з приводу Корчинського. Ви знаєте, що я побачив під час цього телеефіру, там цей Зеленський сидів якийсь там наушничках, да, у своєму там штаб, не штаб, там люди якісь навколо нього, да, і Корчинський почав оце конем його спочатку, порівняв з конем Нерона, потім обізвав конем, потім, коли його почали вже закликати до порядку, він сказав, ну добре, ця істота, істота, от він виражається. І от ви знаєте, в цьому моменті з Корчинським і в цій всій ситуації з Порошенком, що побачив я? Я побачив, як надає уроки шляхетності та вічливості єврейський мальчик сім'ї інтелігентних єврейських батьків. От і все, що я побачив. Розумієте? Проблема націоналістична не в тому, що вони хитрі,
розумні і все захапали. А я думаю, проблема націоналістична саме в наших низьких стандартах, саме в нашому низькому культурному рівні, саме в нашій нездатності вибудувати якийсь алгоритм і діяти згідно цього алгоритму, щоб досягти результату. А їх батьки цьому навчили. І до того ж вони навчили не всіх, але багатьох з них кращі ввічливості. І по культурному рівню, ну, я що Корчинського, що Порошенко поруч з Зеленським поставити не можу. Я розумію, культурний рівень – це не саме головне. Багатьом здається, що зараз потрібно країні. Ну, ви згадаєте про це, коли ви будете думати про те, на що давить Порошенко, що це ж вам не жарти, і оце ручками він, да? Так? Так? Так, цей такий цей чірлідер, знаєте, ці дівчата, що у нас на футболі американському там махають цими штучками, да, в юпочках. Оце Порошенко навчили ручками це робити. І він розказує з цими ручками своїми і цим оцим своїм намальованим виразом обличчя, що це ж не жарт і не прикол, це ж треба країну свою представляти на міжнародній арені. Я впевнений в тому, що Зеленський має набагато більше культурного бекграунду, ніж Порошенко, чи дехто інший, той же самий Арсен Аваков, який писав на кандидата в президенти Трампа, що він якийсь там неформал, а Гращенко грозився всіх внести в миротворець, хто тільки за нього проголосує. Я думаю, що у цього єврейського хлопчика цей культурний рівень, щоб достойно представляти свою країну, а своєю країною ця людина називає не Ізраїль, не Америку, а Україну. Я думаю, що він нього достатньо. Знову хтось каже, що я топлю за Зеленського, да? І багато людей каже, ми в тобі розочарувалися, ти називав себе українським націоналістом, а зараз ти топиш за єврея. А ви знаєте, що таке інтегриті? Не знаєте? Інтегриті – це коли, я знаю, що прийшли до мирного єврея, якогось вчителя, вченого, і намагаються забрати його в гестапо. І що з ним там далі станеться, всім зрозуміло. В нього заберуть все, що ця людина заробила за все своє життя, і відправлять табір, і в тому таборі спалять, як дрова. І інтегриті – це ризикувати своїм життям і сховати у себе десь там на горищі чи внизу цю людину. Врятувати її життя. Бо це є інтегриті, це є бути порядною людиною. І коли я бачу непорядність по відношенню до будь-кого, я не стою стил, як кажуть в Америці. Я не стою айдолен, тобто на холостому ходу. Ні, я включаю потужність і я починаю боротися з несправедливістю. Якщо ця несправедливість буде на вашу адресу, по відношенню до вас, навіть якщо ви прокурор, суддя або поліцейський, Боже, який жахливий речі каже зараз Ташбаєв, який грозився всіх розстріляти і повісити. Ну, я повторю, якщо ви поліцейський, прокурор або суддя, і до вас вчиняється несправедливість, я не буду стояти. Я буду щось робити. Чому? Тому що я маю інтегріті. Тому що я порядна людина. І я пропоную вам ставати такими ж. Я пропоную вам бути розумними. Я пропоную вам в коментах не писати сентенціями людей з телебачення. Візьміть заради інтересу, багато з вас, пробіжіться по своїм коментам за останній тиждень. І знайдіть в цих коментах не ваші слова, не ваші сентенції. Знайдіть ті моменти, коли ви просто слухняно повторюєте чиїсь слова. Бути порядним, мати інтегриті – це мати свої власні слова. Так, не обов'язково вони повинні бути такі, як каже Ташбаєв, да, чи хтось ще. Ніхто з нас не є еталоном правди або істиною в останній інстанції. Ну кажіть свої слова, кажіть, як ви вмієте. Проти Зеленського, проти Порошенка, проти кого завгодно, або за когось. Кажіть своїми словами. А не повторюйте ту маячню. Бо коли мені кажуть, який є агент Кремля, то я, люди, які знають мене більше, ніж 20 років, та мої американські друзі, вони сміються над цим. Бо вони знають, що це неправда. Бо в них є своя власна думка, яка побазована на їхньому інтелекті і інтегріті. Я пропоную вам бути порядними людьми. Вибір зараз, зрозуміло,
Нема вже палітри великої, да? Ну, запам'ятайте, є не два вибори, є все ж таки три вибори. Як це не хотілося би порохоботам? Саме порохоботи пропонують вам лише два вибори, два варіанти. Саме порохоботи топлять за те, що, Боже, якщо Зеленський буде президентом, ми на колінах перед Росією. Хтось мені сказав, все, якщо Зеленський стане президентом, це капітуляція перед Росією. Шановні друзі, дозвольте мені, як американському військовому спеціалісту, вам дещо сказати. Перші Мінські угоди були капітуляцією перед Росією. Ви не помітили капітуляції, власне? Ну, що я можу зробити? Вивчайте американську історію, і тоді ви навчитеся впізнавати капітуляцію. Всього найкращого. Чекаємо. Ну, я дійсно зацікавлений, я думаю, що ви теж. Побачите, як Порошенко буде розказувати про те, як країна без нього загине. Я впевнений в дуже гострому розумі коміка Зеленського, тому що бути професійним коміком, це треба мати дуже високе IQ, хто цього не знає. Багато людей каже, ну він повинен визнати, що в нього недостатній інтелектуальний рівень. Ну, що тут можна сказати? Будемо дивитися, будемо робити свої висновки. І зробіть вибір, як підказує ваше серце, а не на ті сентенції, які вам накидали в голову. Не подобаються обидва? Принципово, я вважаю, позиція буде ні за кого не голосувати. Не підтримуєте жодного кандидата. І той брехло, да? А той темняна конячка, наприклад. Да? Не голосуйте. Але не біжіть до Пороха, тому що він темна конячка. Або тому, що він єврей. Або тому, що він ненько обізвав там повією. Або тому, що він заявив, що на коліна стане перед Путіним. Не робіть цього. Це треба Пороху. Ну це не треба вам. Дякую за увагу.